Вітаю слідачів першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Тус. Ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні моїм гостем є Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір, дорогі земляки. Власне, пане Андрію, в Україні розпочалася вже так звана політична осінь. Зібралася Верховна Рада після відпустки. Чого очікувати українцям, власне, людям від цих подій, чого очікувати від тих зустрічей, які проводив президент зі своєю власне фракцією, що там, от що буде, які цілі стоять зараз? Ну, я не є членом фракції президента і не підтримую президента Порошенка, і не підтримав ніколи, тому про що там вони між собою говорять, це трошки не до мене питання, і мені, чесно кажучи, не цікаво, мені важливо, що роблять. І, на жаль, і президент, і уряд, і нинішня влада в цілому не робить того, що потрібно людям. Не дає достатньо адекватної реакції на ті виклики, які сьогодні стоять перед українською владою. Наша команда Радикальної партії Ляшка вимагає додержання законності, а не коли в нас проривають кордони, а у влади нема політичної волі весь цей безпреділ, весь цей гармидер, всю цю махновщину спинити. Наша команда вимагає першочергових заходів для зміцнення обороноздатності держави, першочергових дій для відродження національної економіки, для створення робочих місць. У нас зараз пік безробіття, у нас найвищий рівень безробіття за 26 років незалежності. А задача Радикальної партії – це відродити національне виробництво, відродити економіку в цілому, щоб кожного громадянина було робоче місце, була нормальна зарплата, було гідне життя, була впевнені в завтрашньому дні. А не так, як сьогодні, коли сотні тисяч людей по всій країні, на нашій рідній Рівненщині, в тому числі, просто не знають, як їм вижити, як зібрати дітей в школу, як допомогти старшим батькам, як пролікуватися, якщо, не дай Бог, треба. Оце порядок денний має бути для влади, а не їхні внутрішні розборки між собою, які нагадують відоме прислів'я про те, що пани чубляться, а мужиків лоби тріщать. Ну, вже, власне, один з законів, які вважають одним з таких, що важливих дуже, це закон про освіту, власне, прийняли. Чи тут ваше ставлення до цього закону, і чи будуть от такі, як, ну, як влада каже, реформи, люди, деякі називають це по-іншому, чи планують в цьому скликанні щось ще подібне говорити? Дивіться, я закон про освіту виніс би за рамки цієї дискусії в цілому, тому що попри те, що є застереження, наприклад, в мене особисто є застереження до закону про освіту, там прописано, ну, я саме конкретно в тій частині закону, в тих статтях, які стосуються мовного питання. Тому що те, що закон фіксує, те, що в наших школах будуть вчити російську як іноземну мову, це без сумніву правильно. В Україні має бути українська школа. Хто хоче вчити російську, хай учить її як іноземну мову. Це чужа мова, це не наша. Але це право людини вчити будь-яку іноземну мову. Російську, англійську, узбекську, китайську і так далі. Але є інша, є загроза в іншій частині статей по мовному питанню. Це те, що може бути викладання будь-якого предмету на мовах країн Євросоюзу. Це з однієї сторони нібито на перший погляд корисно, так і євроінтеграційно, і дітки були розумні, тому що здавалося, чим погано, щоб дитині в школі, наприклад, географію, частина уроків була на англійській мові, чи на французькій, чи на німецькій, на іспанській, історії. Це дитина розвивається, це все чудово. Ну, є велика загроза. У нас не лише Московія має до України територіальні претензії. І ця частина з мовами Євросоюзу дає загрози для тим, що будуть насаджувати польську мову на Галичині, румунську мову на Буковині, словацьку, угорську мову на Закарпатті. Всі ці чотири мови є країнами Євросоюзу. І, на жаль, в цих країнах, особливо в Угорщині, є достатньо серйозна кількість політично активних людей, і в тому числі серед політичних еліт цих країн, які вважають Закарпаття своєю територією, а не нашою, Буковину своєю територією нашою, Бессарабію своєю територією, а не нашою, Галичину частково не своєю територією. Тому ця загроза є. Менше з тим, в законі про освіту дуже багато правильних речей, наша команда його підтримала. Цей закон фактично ставить хрест нашій державі на радянській системі освіти, від якої давно треба було відходити. Але в цілому, якщо говорити про реформи, я от закон про освіту, як закон позитивний, ми дуже багато консультувалися всієї фракції з галузевими освітніми фахівцями, з ректорами вузів, з директорами шкіл, профтехучилищ, ліцеїв,
з науковцями і так далі. І фактично більшість з них, левова частина, підтримує цей закон, тому що зрозуміло, що пережиток соціалізму, радянської системи освіти, ми мали від того відмовитися і будувати свою систему на європейський зразок. Чому я виніс би за дискусію? Тому що інші реформи, їх на відміну від цього, від закону про освіту, реформами не назвеш. У нас, знаєте, така болюча асоціація, комусь може видати смішно, але правдива. Так як регіоналівська влада минула, спаскудила, даруйте слово, покращення. Хороше, правильне слово, але щось покращує, чим погано. Вони покращенням називали те, як вони розграбовували країну, як здавали український державний інтерес Москві. І коли Янукович і ця банда робили ці злочини, це називали покращенням, вбили репутацію слова, так би мовити. Оце саме нинішня влада робить з словом реформи. Реформи – це те, що, як казав класик, можна намазати на хліб. Реформи – це те, що дає людині можливість пролікуватися. Реформи – це те, що дає людині розвиток і дає людині якісь зміни в позитивну сторону. А нинішня влада реформами переважно називає ті речі, які не є реформами, які є навпаки знущанням над людьми. Це стосується трьох так званих реформ – земельної, пенсійної і медичної. Це фактично геноцид, усі три з них. Земельна реформа – це обезземелення українських селян. Земельна так звана реформа – це продаж найбільшого, найдорожчого національного активу, нашого найбільшого Богом даного багатства. Ніде в світі немає таких запасів чорнозему, окрім. Треба продавати продукцію, а не продавати землю. Треба розвивати фермерство. В сусідній Польщі 200 тисяч фермерських господарств, а у нас фактично все захоплює 10 родин латифундістів. Треба продавати продукцію, треба розвивати аграрну галузь. Натомість нинішня влада хоче продати землю, лишити наших дітей, наших онуків, прийдешні покоління без цього найбільш рентабельного активу української нації – природнього. Так звана пенсійна реформа. Радикальна партія наполягає – треба піднімати пенсію. А що робить нинішня влада? Нинішня влада не хоче не піднімати пенсію, а піднімати пенсійний вік. Вони можуть замаскувати, якими завгодно красивими словами це назвати, але... Назвався, як там кажуть, назвався груздьом, полізай в кошик. Грибом. Зрозуміло, що людина не назбирає той страховий стаж у віці молодшому. І зрозуміло, що реальна вимога про 35-річний безперервний страховий стаж – це підняття пенсійного віку. І коли деякі там грамотєї на центральних каналах отак насупив щось розказ, а є ж європейський досвід, ну це дурниця абсолютно, тому що справді в європейських країнах вищий пенсійний вік. Так там інша якість життя, там люди довше живуть. А у нас у нас зовсім інший поріг смертності, люди живуть менше. В першу чергу не тільки через екологію, в значній мірі через бідність. У нас часто людина старшого віку чи людина з інвалідністю просто не може забезпечити собі лікування, якщо їй нема кому допомогти, нема в кого позичити. І тут ми переходимо до так званої медичної реформи. Те, що робить нинішня влада, і в тому числі відповідальна за галузь, ВО міністра пані Уляна Супрун, яка не може визначитися, яке в неї має бути громадянство, тому що посвідка на українське в неї закінчилась, від американського ще не відмовилася. І досвід усіх іноземців взагалі на посадах – це досвід невдалий, ми до цього ще повернемось. Це фактично, зрозуміло, що у нас проблеми в медицині, але нам потрібна реальна медична реформа. Захистити пацієнта, дати пацієнту від маленької дитини в дитячій лікарні до людини старшого віку, дати доступну, якісну, європейського рівня медичне забезпечення. Обладнання, медикаменти, медичний сервіс і все інше. Дати лікарю і медичному працівнику гідну зарплату, а не так, як нині. Отака має бути медична реформа. А нинішня влада просто знищує, добиває і без того нещасну медицину, забираючи в сотень тисяч лікарів робочі місця, забираючи у мільйонів людей, особливо в райцентрах, особливо в серах, право на медичне забезпечення. Звернувся президент України на сесії парламенту щорічним посланням до українців, власне, до депутатів. Деякі політологи це оцінили як, власне, спробою, ну, вже підготовкою до чергових чи, можливо, позачергових президентських виборів. От ваша думка з цього виступу? Ну, в Україні і взагалі в світі виборча кампанія
наступна починається на перший день після попередньої. Зрозуміло, що Порошенко готується до президентських виборів, хоча я певен, його не буде навіть в другому турі. Вони дореформувалися до того, що люди на цю владу плюються. Зрозуміло, що ближче до виборів підготовка активна, зрозуміло, активізується, зрозуміло, що Порошенко більшою мірою звертався не до парламенту, а користуючись цією трибуною, звертався до громадян, намагаючись викликати на свою адресу симпатію. Виступ був об'єктивно, я не симпатик президента, але виступ був красивий, єдине, що дуже затягнутий. Це неможливо, я ледве досидів, я особисто, якщо чесно, ну годину 40, я не знаю, хто там зрадник йому допомагає з виступом. Людина, в принципі, більше 40 хвилин підряд не може сприймати інформацію. Година 40 виступ. В виступі були красиві фрази. В виступі були красиві історичні аналогії. В виступі були якісь сучасні сленгові речі, там, наприклад, про хештеги «Зрада перемоги», які робили мову президента більш модерною, як галичани кажуть, більш багатшою. Це було красиво. Але суть. По-перше, були, ми не почули відповідь на головне питання. Коли в українців буде робота? Коли в українців буде достойна зарплата? Коли в українців буде нормальне життя? Про це ми не почули. Ми чули від президента Порошенка про те, як він допомагає іноземним інвесторам прийти в Україну. Але не почули жодного слова про те, як він внутрішньому інвестору збирається допомагати. Ні слова про малий і середній бізнес, який зараз не знає, яким вижити. У нас тисячі підприємств невеликих позакривалися за останні роки. А це забрані робочі місця у людей. І ми вертаємося до того, з чого починали, до піку безробіття за 25 років. Далі були деякі дуже, ну зовсім цинічні речі. Тобто Порошенко звинувачував парламент у тому, що так і не обрали новий склад Центральної виборчої комісії. Хоча і ми, і інші фракції подали ще 2 роки тому. Ляшко взагалі реєстрував разом з колегами, в тому числі зі мною, постанову про переобрання ЦВК. Якраз навпаки, Порошенко тримає цей склад Центральної виборчої комісії на чолі з знаним прохіндєєм регіоналівським недобитком Охіндовським, який десь там щось підмахлює. І, ну, коли, знаєте, тут уже про анекдот про невістку і спідницю згадується. Пане Андрію, не можу вас не запитати про топ-тему останніх кількох днів. Це приїзд екс-президента Грузії, екс-голови Одеської облдержадміністрації. Ну, навіть не приїзд, а перехід, прохід, я не знаю, як ще пробіг. Можна пробіг назвати. От через через польсько-український кордон. От ваша думка з цього приводу. Ну, дивіться, якщо говорити щиро, то я от сьогодні був в Колках на Волині, вчора тут на Рівненщині в Золбунові. Мене дуже багато спілкувався з людьми, мене не одна людина не спитала про Саакашвілі. Це говорить про те, що масштаб подій в інформаційному просторі штучно роздутий, людям болить робота, зарплата, пенсія, освіта, медицина, земля і те, і те, що як Україні перемогти в агресора. А Саакашвілі більшість громадян не турбує. Але менше з тим масштаб події в іншому. Ми створені надзвичайно небезпечний прецедент. Я хотів би застерегти дуже багатьох громадян від дуже хибної логіки. Багато людей думає, багато людей, от в тому числі моїх знайомих, здавалося, притомні думаючі люди, чи публічно захищаються Саакашвілі, чи навіть є такі, що поїхали туди. Ну як же, він проти, я їм пояснюю, ну, да, там, ти не розумієш, що таке Саакашвілі. Почитай біографію. Він нас був, він в рідній країні дореформувався в лапках до того, що там зараз в розшуку. Це грузинський Янукович, це диктатор, який знищував опозицію, який закривав канал Руставі 2, який розганяв силою мирні демонстрації, так що загинули люди, в тому числі журналісти. Є купа свідчень про катування опозиціонерів до режиму Саакашвілі Грузії в тюрмах, в тому числі електрошокером, і деякі речі я не хочу говорити, бо нас діти дивляться, почитайте, кому цікаво, є достатньо багато інформації в відкритому доступі. Я часто чую один аргумент. От я проти Порошенка і Саакашвілі проти, тому я міху маю підтримати. Це дуже хибна логіка. Вона нагадує інший анекдот про те, як шановні карлики, бо до щурів. От до щурів доробляться з такою логікою. За такою логікою Поблок треба підтримувати промосковську. Вони ж теж проти Порошенка.
І я бачу і іншу загрозу. У нас люди, на жаль, схильні до месіанства. Їм здається, що там, як в тому мультику, прилетить нам волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно. Люди не хочуть дивитися правді в очі. Люди не хочуть почитати біографію Саакашвілі. Порошенко з барського плеча дав громадянство своєму другу студентських років, своєму одногрупнику Михайлу Саакашвілі. Вони разом вчилися, хто не знає, в Київському інституті міжнародних відносин. Замість того, щоб дати громадянство багатьом добровольцям, які воювали за Україну на Східному фронті. Я в тому числі знаю, з Артема Скоропадського з правого сектора, я клопотав, і йому не дали громадянство, і багатьом інших. У нас є іноземці, які воюють за Україну, які можуть піддаватись переслідуванням в своїх країнах. І це не тільки стосується Російської Федерації, європейських країнах, їх можуть прирівняти до терористів, коли вони додому повернуться. Чому нам не дати їм громадянство? Вони заслужили, вони за цю країну проливають, за нашу країну святу проливають кров. Саакашвілі ні за що дали громадянство незаконно. І ми, і я особисто, і Олег Ляшко, і наша команда говорила про це з першого дня. Саакашвілі отримав українське громадянство незаконно. Порошенко переступив через закон, бо він Саакашвілі використовує як торпеду проти своїх політичних опонентів. А коли собака сорвалась з цепі, вибачте, інакше не скажеш. Він просто починає мстити. І Саакашвілі теж мстить. І давайте говорити чесно по цих подіях. Саакашвілі не становить політичної загрози для режиму Порошенка. Саакашвілі один не має підтримки людей, в нього менше 1% рейтинг. Його роздули, але все, що штучно роздувається, швидко і дуже больно лопається. Пане Андрій, у нас не так багато часу до закінчення. Останнє, про що хотілося з вами поговорити, знаю, що ви як депутат активно сприяли і допомогли тому, що субвенції з державного бюджету потрапили власне на Рівненщину, зокрема на соціально-економічний розвиток нашої області. Якщо можна коротко, розкажіть, що це за субвенції, скільки йде? Добре, я за минулий рік разом з нашою командою в парламенті, фракція Радикальної партії Ляшка, привів на область 50 мільйонів гривень. Це, я думаю, за 27 років не було депутата, який за рік пробив більше. Ці всі кошти, ми добилися їх виділення, пішли субвенціями. Я перерахую, я, вибачте, взяв шпаргалку, бо я цим дуже горжуся, боюсь щось забути, рознервуватись. Реконструкція приймального відділення та поліклініки Рівненської обласної дитячої лікарні. Капітальний ремонт дороги в селі Грушовиця Перша Рівненського району. Будівництво централізованої мережі господарського питного водопостачання на території села Вишеньки Острозького району. Утеплення фасаду Квасилівського дитячого садочка. Капітальний ремонт будівлі Устянської ЗОШ в Корицькому районі. Ремонт музичної школи в місті Здолбунів. Капітальний ремонт школи в селі Більська Воля Володимирецького району. Реконструкція клубу в селі Миротин Здолбунівського району. Капітальний ремонт асфальтового покриття вулиці Котляревської в місті Костопіль. Капітальний ремонт дитячого садочку в селі Шубків Рівненського району, ремонт даху в школі селі Воскодави Гощанського району, ремонт покрівлі будинку культури села Івачків Здолбунівського району, капітальний ремонт будівлі Березнівської школи номер 2, ремонт та благоустрій пам'ятника воїнам в селі Велика Омеляна Рівненського району, капітальний ремонт даху школи в селі Мнишин Гощанського району, заміна покрівлі. Вікон та дверей, заміна покрівлі вікон та дверей будівлі клубу в селі Сухівці Рівненського району. Заміна вікон школі села Ремчиці Сарницького району. Капітальний ремонт приміщення школі селі Поляна цього ж району. Скажіть, будь ласка, є хоч один депутат, який для Рівненщини зробив стільки, скільки я? Це не є моя персональна заслуга, це є заслуга Олега Ляшка, нашого лідера, який дуже багато уваги приділяє Рівненщині. Це є заслуга всієї нашої команди і в парламенті, і тут на Рівненщині, і Оксани Лозової, і Володимира Ковальчука, і Сергія Свистолюка, і Олександра Ширяєва, Олександра Васильєва, Романа Стасюка, і Володимира Кудріна, і всієї нашої дуже потужної команди. Ми разом цього добиваємося, і ми зробимо все, щоб зробити добрі справи на користь рідного краю і земляків Рівненщини. Дякую вам за цікавий ефір. Дякую вам за те, що от робите для людей, робите для жителів нашої області. На жаль, наш час нашої програми підходить до завершення. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції. А можна дуже коротку репліку все-таки? Бачите, про приємне говорили, забув ще. Дорогі земляки, ви бачите, скільки ми робимо. Я вас прошу як рідних. Будуть в кінці жовтня вибори в об'єднані територіальні громади.
Підтримайте, будь ласка, кандидатів від радикальної партії на голів і в ради цих громад. Те, що я можу стільки для області вибивати на ці добрі справи, це тому, що це завдяки значній мірі підтримки нашої команди на Рівненщині. Підтримуйте нас, будемо підтримувати вас. Я думаю, зробимо ще більше. Дякую. Дякую вам, Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії. Мене звати Олександр Туз. На цьому ми завершуємо. На все добре, до побачення.